Європа тим часом зупиняє програму візового співробітництва із Росією. Самі Штати залишають винних у вторгненні до Криму без грошей та віз. Західні дипломати, схоже, вичерпали увесь арсенал словесних переконань і вдалися до санкцій. Менш ніж за тиждень європейські дипломати від слів перейшли до рішучих дій, адже агресія Росії в Криму поставила під удар не лише український суверенітет, а й всю систему безпеки Заходу. Катерина Федорченко про намагання не випустити джина з пляшки. Агресія Росії в Україні стала шоком для звиклого до миру цивілізованого світу. Уся роками і десятиліттями викликана Заходом система безпеки миттєво розсипалася на порох. Дискусії про віджили і непотрібне НАТО, що точилися останнім часом, раптом стихли, а їх ініціаторів сприймають нині як диверсантів. Євросоюз, що отримав Нобелівську премію миру за встановлення спокою на континенті, раптом узрів війну на своїх кордонах. Америка, яка перезавантажувала відносини з Росією, зрозуміла, весь час розмовляла із фантомом, бо Кремль відкрито називає Сполучені Штати ворогом. Клуб ядерних держав у ступорі. Переконати інші країни відмовитися від ядерної зброї вже неможливо. На Україну, що мала третій у світі ядерний потенціал, напав гарант її безпеки. Член так званої Великої Вісімки, яка, здається, теж припинила своє існування. Через дії Кремля лідери семи найбільших країн світу зупиняють підготовку до саміту, що мав відбутися у Сочі, і повертаються до формату Великої Сімки. Сьогодні вся міжнародна спільнота, і Європейський Союз, і США, і Канада, і Китай, і Японія виступили чітко за територіальну цілісність України. Інтервенцію Росії проти неспокійної країни світ ще міг проковтнути, але нахабну анексію території майже демілітаризованої України – ні. Переділ кордонів усі вважають джином, якого вже не вдасться повернути назад у пляшку. Китай закликає поважати територіальну цілісність України і попереджує уважно стежитиме за розвитком подій. У Піднебесній аналогічній російському законопроект, що теж дозволяє дуже швидко приєднувати чужі території. А далекий схід для Пекіна дуже близький. Несподівано вторгнення до Криму засуджують і найближчі партнери Росії. Президент Білорусі Олександр Лукашенко обережно балансує між Москвою і Києвом. Офіційної заяви він так і не озвучує, але його мовчанка для Путіна нині гірша за зраду. Ще серйозніше виглядає позиція президента Казахстану. Нурсултан Назарбаєв закликав до спільної зустрічі голів митного союзу. Лукашенко і Назарбаєв не тільки не надали Кремлю політичної підтримки, а й злякалися самі, запевняють аналітики, адже відтепер в їхніх країнах російська діаспора теж може стати приводом для вторгнення. Агресором Росію бачать і в Східній Європі. Міністр закордонних справ Чехії твердить, тепер Кремль перетворив на небезпеку не те, що ідею лібералізації візового режиму з Росією, а й навіть видачу віз російським громадянам. Ми чули заяви Сергія Лаврова про те, що Росія готова жорстко відстоювати права своїх громадян будь-де. Але якщо переселення російських громадян в інші країни становить собою такий ризик, як ми можемо підтримувати таку ідею? Про пряму загрозу від Кремля цього тижня заявляє і Польща. Вона скликає термінове засідання країн-членів НАТО. Після зустрічі представники Альянсу ухвалюють різке рішення – переглянути співробітництво з Росією. Сьогодні Росія є небезпечною. Росія сьогодні є непередбачуваною, і тут не питання, що хтось боїться. Мова про те, щоб стати і сказати, що ми це розуміємо, і дати це чітко зрозуміти Росії, а також оперативно прореагувати, адже ми ведемо мову про Росію Путіна. Не передбачати, а відвернути загрозу. Під таким гаслом Сполучені Штати проведуть військові навчання з Польщею та вишлють додаткові літаки для місії НАТО у Балтії. Вже наступного тижня до Польщі прибуде 12 бойових літаків F-16 та 300 американських військових із технічного персоналу. Агресія Росії стала випробуванням для західних політиків, стверджують політологи. Показати союзникам, що їх захистять, зараз головне завдання військово-політичних блоків. Європейський Союз максимально сильно тиснутиме на Росію, щоб знизити напругу. Звісно, в межах цього тиску ми розглядаємо санкції, до яких можемо вдатися. Ми не можемо сказати, що можливо відразу повернутися до звичайного життя, особливо, коли взагалі не ведеться дипломатичних переговорів. Це означає, що нам доведеться розглядати різні варіанти дипломатичних санкцій. Чи будуть вони запроваджені, залежатиме від прогресу дипломатичного процесу.
Раніше за всіх від такої гри відмовляються Сполучені Штати. Вони залишають винних у вторгненні до Криму без грошей та віз. Попри кількаденні переговори між держсекретарем Джоном Керрі та його російським колегою Сергієм Лавровим, у Білому домі вирішили з покаранням не зволікати. Вранці я підписав наказ про введення фінансових санкцій проти винних у порушенні територіальної цілісності України та тих, хто грабував українців. Держдепартамент США також запроваджує адресні візові обмеження. Ці рішення – плата росіян та українців, відповідальних за нинішню ситуацію в Криму. Через дії російських військових в Україні Канада призупиняє всі військові контакти із Москвою. Згодом висилає з країни 9 російських офіцерів. Паралелі між гітлерівським аншлюсом і діями президента Путіна західних ЗМІ не проводив лише ледачий. Євросоюз поки санкції не запроваджує, але вказує, Росія поховала всю попередню стратегію. Ми погодилися зупинити переговори про лібералізацію візового режиму для росіян, припинити роботу над новою угодою про співпрацю та відкласти всі приготування до саміту у Сочі. Якщо Росія швидко не долучиться до переговорів з українським урядом, ми чітко заявляємо, що підемо далі. Єврокомісія від сьогодні почне працювати над додатковими заходами, включно з заборонами на в'їзд та замороженням рахунків. Екстрений саміт ЄС уже назвали екстраординарним. Від обережних європейців, що грали роль дипломатичних посередників, не чекали фактично відкриття другого фронту – економічного. І це не тільки погроза санкцій Росії, але й допомога Україні. Підтримка Міжнародному валютному фонді, одностороннє запровадження зони вільної торгівлі, кредити, інвестиційні програми та швидке підписання політичної угоди про асоціацію. Щоправда, ні в кого немає відповіді на запитання, що робити, якщо Кремль не вдасться змусити відступити. Катерина Федорченко, ТСН Тиждень, 1+1.